Близько мільйона гривень виділено на ремонт прилуцьких доріг. Депутати міської ради ухвалили рішення про це на останній сесії. Гроші – із спеціального фонду міського бюджету, а саме – залишок державної субвенції на початок року. Півмільйона з цієї суми піде на повернення боргів підрядникам за минулий рік. Другу половину використають безпосередньо на ремонт шляхового покриття. Серед пріоритетних – питання ремонту асфальтного покриття вулиць у нової влади міста. Виконуючий обов'язки міського голови Дмитро Барнаш говорить, що навіть попри загальнодержавну скруту і дефіцит місцевої казни, місто буде відшукувати можливості для усунення проблеми поганих доріг, яка заледве не стала катастрофічною. Однією з перших планується оновити вулицю Андріївську на відрізку від 1 травня до залізничного переїзду, що біля військового містечка. Сьогодні це одна з найбільш розбитих доріг у Прилуках, хоча по кількості вибоїн поряд з нею можна поставити Костянтинівську від вокзальної і аж до Котляревського, Паризької комуни на Рокитному від Круга до Саксаганського і провулок Фрунзе, Незалежності біля універмагу і Перемоги від Гвардійської до Індустріальної.